Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал гривнею, а ми розпочинаємо. Україна робить значний крок у розвитку власних озброєнь, анонсуючи запуск масового виробництва баражуючих боєприпасів, подібних до російських ланцетів. Цей тип безпілотників здатен значно розширити можливості Збройних сил України на полі бою, дозволяючи уражати цілі на значних відстанях. Віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров повідомив про характеристики нового ударного безпілотника. Він здатен вражати цілі на дальності до 80 кілометрів, що значно перевищує можливості більшості безпілотників, які зараз використовуються збройними силами України. Федоров підкреслив, що потреба в таких боєприпасах виникла через складність нічного виявлення цілей на відстані понад 20 кілометрів. Розробка та налагодження виробництва баражуючих боєприпасів в Україні зайняло півроку. Зараз кілька компаній проходять тестування своїх продуктів, а перші контракти очікуються протягом тижнів. За словами Федорова, бойове застосування нових баражуючих боєприпасів вже відбувається, але поки що в обмежених масштабах. Він очікує, що протягом двох місяців інформація про їхні успішні дії проти російської бронетехніки почне з'являтися в публічних джерелах. Нагадаємо, що в серпні 2023 року український оборонний комплекс представив баражуючий боєприпас Парун, який за своїми характеристиками схожий на російський ланцет. Запуск масового виробництва баражуючих боєприпасів це важливий крок для України. Який дозволить Збройним силам України ефективніше протистояти російським військам? Нові типи безпілотних літальних апаратів значно розширять можливості української армії у веденні бойових дій, а їхня дальність дії та бойова ефективність стануть значним фактором стримування для агресора.